Ми знаємо, що це не перший випадок. Ми зв'язували з іншими областями, де вона перебувала. Там були подібні ситуації з нею. Одноголосно виконавчий комітет міської ради прийняв рішення забрати трьох дітей від матері. Інцидент стався 3 листопада в районі Шерстянки у Чернігові. До поліції надійшов виклик. Приїхавши на даний виклик, нас чекала вже заявниця біля під'їзду, біля другого під'їзду. Поспілкувавшись з останньою, підійшовши до квартири, двері нам ніхто не відчинив. Але було чутно голос маленької дитини, яка плакала. У квартирі було 5 людей. 3 дітей та нетвереза мати і її співмешканець. У квартирі був безлад, тобто, зовсім, можна сказати іншими словами, антисанітарія. Діти були мурзаті, напівголі, тобто ходили без шкарпеток по квартирі. Дуже багато острих предметів, які знаходяться на столі. Мати за дітьми не дивилася в даний час. Правоохоронці викликали працівників служби у справах дітей. Зважаючи на ту ситуацію, на той стан приміщення, на стан матері і що там відбувалось, було прийнято рішення відібрати цих дітей від матері, тому що існувала дійсно загроза життю і здоров'ю дітей. Діти були вилучені і доставлені до Чернігівської обласної лікарні. Огляд не виявив ніяких травм на дітях, ніяких пошкоджень. На даний час стан здоров'я дітей задовільний. Діти перебувають в лікарні. На матір склали адмінпротокол за неналежне поводження з дітьми за статтею 184. Материнства поки її не позбавляли. З нею будуть проводити бесіди спеціалісти. Можливо, або повернення матері, або віддати родичам, або тимчасове влаштування кудись до інтернатного закладу. І в залежності від того, як буде розвивати ситуація, буде порушення питання в суді або про позбавлення батьківських прав, або про відібрання без позбавлення батьківських прав. Сусіди про матір кажуть так. Там саме жалко це діток, які пострадали ні за що. Діток треба повернути мамі. Їм там краще, намного, ніж в дитині. Не настільки там така вже зовсім капець-капець ситуація. Ну, в той момент, да, що-то, я не знаю, що вийшло так, що діти залишились без присмотру. Мама випиває, ну що зробити? Може, їй допомогу потрібно оказати якусь. Наша кухня під цією кухнею. Ніколи покою не було. Вічно діти кричать, неухожені були. Я була поражена, що такі сюди люди поселились. 9 утра вони вже туди ходили на точку за горілкою. Що п'яні, що діти неухожені. Ну от і все, приїхали. Соцслужби забрали. Так вона вирішить тоді з 5-го етажа, оставте хоч одного дитину, за що я буду жити. Правильно, вони гроші пополучають, а потім бігають, пропивають. Гордій Єрмак, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.